Але треба було щось зо мною робити. Стягатися на гімназію для двох було ніяк. І так перед кожною виплатою заганю довго говорили в хаті, де взяти грошей. То вирішили повести мене до Ставищ, в чотириклясову школу, з тим, що я там маю вступити до третьої кляси. Ця школа, типу півгімназії, була для нас найближча. Там училися Кравченки і Мокринині хлопці. Там же в Ставищах жили мамині брат та сестри. І привезла мене мама нашою одноконкою до Ставищ. Та й залишилися я у дядька Маніла складати іспити. Садиба дядька Маніла Кравченка – це, мабуть, та сама, де народилася мама і що з нею вибрався на Жашківщину дід Пилип Кравченко. Той самий стиль, зразкова чистота і естетична охайність подвір'я, вкрите зеленим шпоришем, крім стежечки до криниці та шопи й клуні. Не вилазять на очі ні плуги, ні борони, як на хуторі Адамчику. Хата стоїть у густому садку, а всередині ні пилиночки. Чистесенько вимащена. Дядько Манілов мав ще більшу бороду, ніж дядько Явдоким. Дядина в міру привітна, а їх дочка Ганя так років 16, наче з сторінок української повісті зійшла. Дівчина хоч води напийся. Правильні риси, класично витончені, все в міру, скромненька, не дурна, хоч і невчена. Моя двоюрідна сестра. Вдягалась вона по Ставищанському. Такого в Жашкові не побачиш. Оце ж та катанка, що мама про неї нам розказувала, і що в неї всі дівчата тут у свято вбрані. Це не керсетка в талію, а вільна, трохи скісна жакетина з сивого рипсу, оплямована по краях чорними оксамитними трикутниками. Дуже ефектна. Зразкова Кравченкова хата стояла на бічній вулиці, що теж захрясла в зелені, аж хатів за садами не видно. А трохи пройдеш нею, виходиш на неозорий вигін, а там вражає височенний, мурований, червоноцегельний вітряк, так поверхів на 5. Цього вітряка видно вже здалека. Він надав маєстату всьому краєвидові і всій розкішній. Бо ми ще не в самому містечку Ставищах. Туди ще треба йти ген-ген, повстав униз та вгору. Ми тепер у передмісті, селі розкішній, справді таки розкішному селі. У перспективі цього вигону видно ту славнозвісну Ставищанську школу. Масивну, кількаповерхову, з великими вікнами, що вже вивчила кілька поколінь довколишніх спраглих освіти хуторян, селюків і міщан. Мала й мене вчити, тільки сталося навпаки. До третьої класи я іспитів не витримала, і мене не прийняли. Друга моя двоюрідна сестра, Оля Ващенко, жила від школи далеко, десь за ставками, за садами-гаями в глибині села, що вже звалося не розкішна, а інакша якось. Тітка Єлисовета мала 6 дітей. Оля була друга після старшого, Олександра.
Тут уже нема такої всебічної зразковости. Бідно і тісно, і хата стара, облуплена, покривлена, і затхлим духом всередині. Бідність тут вилазила з усіх дір, та тільки ж садок яблуками, грушами, сливами, вишнями, агрусом, хоч греблю гати. І диво, Оля не має вже класичної краси, як Манілова Ганя. Очі її поставлені по-монгольському широко, лице розплескане, такий самий і брат Олександр. В цій родині всі, починаючи від найстаршого, хочуть мати освіту. Олександр і Оля ходять до Ставищанської чотирикласної школи. Це треба йти з 5 верстов туди та 5 назад щодня. Але ходять.